На подіумі комунальники, рятувальники, медики та соцпрацівники. До Всесвітнього дня охорони праці представники різних комунальних підприємств Дніпра продемонстрували робочий одяг. Його розробляють та шиють з урахуванням особливостей професії місцеві виробники. Що вдягають на роботу працівники Дніпра, Юлія Демченко бачила. У медиків одяг, що захищає від вірусів, у рятувальників – від вогню. Дніпровські рятувальники отримали 260 костюмів для пожежників. Цей костюм гарантує максимальний рівень захисту. Медики, рятувальники, працівники соціальних та комунальних служб Дніпра – сьогодні вони стали моделями на імпровізованому подіумі. Під стінами міської ради продемонстрували свій робочий одяг. Форму для працівників цих сфер шиють місцеві виробники. Кажуть, коли її створювали, враховували і вимоги законодавства, і правила безпеки. Рятувальник Олександр показує вбрання, в якому гасить пожежі. Стверджує, головне – костюм вогнестійкий та зручний. У нас на роботі багато видів одягу. Цей одяг вважається захисний одяг для виконання завдань за призначенням. Він складається з штанів, куртки, ремень, краги та каски. А ось компанія Геннадія Володимировича розробляє та шиє одяг для працівників металургійних підприємств. Каже, щоб він був безпечним, враховують особливості професії та використовують лише перевірені якісні матеріали. Ми ізначально почали захищати людей від термічних ризиків, від виплісків металу, від іскр і бризг. Основні требування – це відповідає нормативним документам ДСТУ. В Кривому Розі є лабораторія, яка проводить іспитання. І ми сертифікуємо обов'язково всю нашу продукцію. Якісний робочий одяг, кажуть фахівці, береже співробітників від численних виробничих ризиків. Тому вимоги до нього завжди високі. У нас в Дніпропетровську, в Дніпрі є производители, які можуть производити спецодежду, яка знаходиться на високому рівні і відповідає стандартам і гарантіям, і яка призвана эта спецодежда обеспечить защиту от вредных, опасных или других вредных условий труда. Дефіле у спеціальному одязі організували до Всесвітнього дня захисту праці, який відзначають 28 квітня. У мерії, кажуть, співробітників комунальних підприємств професійними костюмами забезпечує місто. Для різних служб та підрозділів її розробляють окремо. Враховують і модні тенденції, тому такий спецодяг добре виглядає не тільки у цехах та кабінетах лікарів, а й на подіумі. Юлія Демченко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».